В автомобільний скандал вляпався мер Житомира Володимир Дибой. Любить кататися, а от платити не любить. Тож городяни проплатять своєму чиновникові нове авто. Возити поважне тіло скоро буде новенька Тойота, більше ніж за 500 000 гривень. Частина міських депутатів уже заявила, що витрати на такий подарунок меру провели на голосування обманом. Наші журналісти розбиралися. Більше ніж 500 000 гривень не пошкодували з міського бюджету Житомира на нове авто мерові. Володимир Дебой скаржився, його службова «Шкода Октавія» має пробіг понад 300 тисяч кілометрів і вже розсипається. Регіонал запевняє, гроші йому дали недаремно. 600 тисяч – це сума, яка, ну, наприклад, не буде використана повністю, наскільки я вже розумію, що дуже важливо, а вона, можливо, була в певній мірі з запасом, але жодна копійка бюджетна не пропадає, і той залишок, який буде залишений, він буде використаний відповідно до наступного рішення сесії. Їздити на власній машині, як, скажімо, його колега з Вінниці, міський голова Житомира вважає поганим тоном. Мовляв, тут є шпарина для корупції. Використання власного авто – це певна якась тінізація можливості списання бензину, легальної роботи водія. Ну і врешті-решт сьогодні в умовах жорсткого антикорупційного законодавства автомобіль має бути легальний. Частина депутатів у міськраді назвала шахрайством виділення коштів на авто. Кажуть, це питання не виносили окремо на голосування. Воно звучало так: збільшення статутного фонду управління автошляхів. Де не було ні в якій роздруківки, ні в розшифровці, от саме цієї фрази «автомобіль» не звучало жодного разу. Мер заспокоює критиків. Автомобіль буде на балансі міськради. Куплять його через офіційний тендер. Модель міський голова вже обрав. Має намір їздити на Toyota Highlander. У фірмових салонах цей позашляховик у комплектації преміум зі шкіряним салоном коштує 57 тисяч доларів. Це найдешевший автомобіль, ну, скажімо, такого класу, середнього класу, який надійний, який недорогий в експлуатації. На думку депутата-опозиціонера Валентина Стойка, придбання дорогого позашляховика – злочин перед громадою Житомира. Можна купити і дешевший автомобіль. Депутат сам їздить на Нісані 85-го року випуску. Можна було б, як на мене, купити досить непогану машину, ту саму «Шкоду Суперб», чи дизельного, чи бензинову, яка набагато економічніша, яка має певний статус, та й збирається в кінці кінців на Україну. Краще було б ці кошти потратити на той самий ремонт доріг, а не їздити на класному авто, яка не відчуває ямковості. Невдоволені обранці і хотіли б відкликати свої голоси, та регламент міськради цього не передбачає. Тож, швидше за все, під ялинку мер отримає нове авто. Тендерні процедури зазвичай тривають місяць-два. У Житомирі на Toyota Highlander їздять 5 поважних – суддя і 4 крупних бізнесменів. Олена Галагуза, Дмитро Голумбевський, ТВАЙ.